Серце живе, радіє весні, і серце наповнюється натхненням, радістю і щастям. У чарівну музику весни щодня вплітаються нові звуки, дивовижні мелодії та маленькі виконавці. І створюється неповторна чарівна симфонія, яка звучить над весняним світом і наповнює серце людини ніжністю, радістю і любов'ю. І радістю ваші серця наповне Катюша Вуйван з твором «Весняний етюд». Thank you.